Доброго ранку, шановні телеглядачі. 7:30 на годиннику, тож свою роботу розпочинають телевізійні новини Миколаївщини. В студії Валентина Гурова. І далі до подій. Увечері 28 листопада відбулось засідання Ради оборони Миколаївської області, під час якого було обговорено і затверджено основні заходи щодо підготовки та запровадження воєнного стану на території Миколаївщини. Серед нагальних питань – забезпечення публічної безпеки, посилення охорони важливих соціальних та економічних сфер, визначення порядку дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко наголосив на необхідності посилення охорони державних будівель, закладів соціальної сфери, а також місць великого скупчення людей. Гуртожиток за адресою проспект Богоявленський, 340/1, з 22 листопада відключено від електропостачання. Причина – борг перед акціонерним товариством «Миколаївобленерго». Пользуемся вот такими газовыми плитами, которые, ну, как нам сказали, безопасны. Здесь вставляется вот такой маленький газовый баллончик, но это только для разогрева, потому как этого баллончика хватает всего лишь на 3 часа. То есть полноценно сварить, покушать, ну, это на один раз. Он стоит 60 гривен. Ну, я заплатила за свет 400 гривен. И в этом месяце уже, ну, использовала вот таких вот 5 баллончиков. То есть я заплатила за свет еще дополнительно, я еще дополнительно 300 гривен. Щоб розігріти молоко для дитини, тут використовують сухий спирт. І от придумала ось таку конструкцію, бачите, на противні, от на сухому гарячому молоко дитині. Варимо так кашу. Хоча сама працівник працює в лікарні, взагалі в хірургії, ніколи не думала, що доживуся. Помагаю людям і все плачу, і не думала, що доживуся от до такого стану. У будинку спільний лічильник. Борг за вересень та жовтень 2018 року перед «Миколаївобленерго» – 18 649 гривень. Вони відключають світло, тому що вони вважають, що у них заборгованість. У людей і переплати навіть є. І люди страждають, діти страждають. Ми вже втомились від цього. У нас просто в даний момент з нас просто йде здирництво. У мене 6 дітей, є дитина 2,5 роки, дитина вже 5 днів не мита. В школу діти йдуть голодні, холодні. В школу діти йдуть голодні, холодні. Люди, які не мають заборгованості по сплаті за електропостачання, кажуть, звертались до «Миколаївобленерго». Ну, от сьогодні ми їздили в «Обленерго», нам сказали, тільки після оплати нам включать світло, багато должників не платять, і, а ті, хто мають долги, от, приносять мєлоч. І ми остаємося без світла вже 5 днів. У мене 3 дітей. Я викинула з холодильника всі продукти. Я не знаю, як нам бути далі. Просто не знаю. Ми всі в отчаянні. От дитина плаче в хаті сама. Голодна і хвора. Тому що в садик дитина піти не може, бо хвора. У будинку встановлять індивідуальні лічильники у кімнати. Для цього хоча б 80% мешканців мають зібрати гроші та надати документи до установи. 80% з нашого дому – це 181 квартира. 80% з нашого будинку – це 181 квартира, здано 179 квартир, та залишились всього 2 квартири, але це на лічильники, на договори. В даний момент 102 квартири, тільки договори уклали, тобто ці 79 осіб, вони ще не поінформовані, люди не знають. Потрібно писати оголошення, інформувати, якщо ви здали гроші на лічильники, ви повинні зібрати пакет документів. Ви повинні зібрати ось цей пакет документів. Балансоутримувач будинку – комунальне підприємство «Гуртожиток». Заступник директора підприємства каже, мешканці будинку неодноразово були попереджені. Якщо не погасять борги, електропостачання припинять. 251 лицевого счету, допустим, 251. З 251 особового рахунку отримали 112 всього документів. Інші просто-напросто ігнорують це, не отримують нічого. І проплата. По проплаті за будинком загальна заборгованість 690 тисяч, здається. 694 тисячі. У «Миколаївобленерго» ситуацію не коментують. Ми направили інформаційний запит та коли отримаємо відповідь, повідомимо про це. Заборгованість гуртожитку на сьогодні складає 12 420 гривень. Валентина Гурова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це всі новини. Ми повернемось вже о 8 годині. Зараз я передаю слово у студії «Нового дня» своїй колезі Тетяні Макушевій.